Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 жовтня. Сьогодні у випуску. Перша у місті парковка. У Сумах реконструюють перехрестя вулиці Кооперативної та Покровської площі. У Сумах відкрили пам'ятник Ярославу Мудрому. Великий київський князь отримав прописку у сквері СКД. Науковці із США, Німеччини, Нігерії, Великобританії. У Сумах тривають дні міжнародної співпраці СУМДУ. Перша у місті парковка. Комунальне підприємство «Паркінг» планує реконструювати перехрестя вулиці Кооперативної та Покровської площі. Там облаштують тротуар, пішохідний перехід та місця для паркування. Детальніше про зміни в інфраструктурі центральної частини міста – наш наступний сюжет. Недостатньо паркувальних місць у центральній частині міста. Через це порушення правил дорожнього руху та створення аварійних ситуацій. Петицію з вимогою облаштувати місця для паркування у середмісті надіслав сумчанин Єгор Губенко. Про облаштування паркувального майданчика на розі вулиці Кооперативна та Покровська площа. В грудні 2016 року виконавчий комітет надав дозвіл на базі цієї петиції комунальному, дочірньому підприємству «Паркінг». На той час ми були дочірнім підприємством, на сьогоднішній день ми вже комунальне підприємство. Дозвіл на облаштування паркувального майданчику на розі вулиць. На замовлення паркінгу державне підприємство «Укрдіпродор» розробило проект реконструкції перехрестя. Документ пройшов необхідні експертизи. Нині КП отримує дозвільні документи на початок будівництва. Це буде перша в місті офіційна парковка. На сьогоднішній день в місті офіційних парковок немає. Тобто ж паркувальних майданчиків, затверджених місць для паркування немає. На реконструкцію перехрестя витратять близько 400 тисяч гривень. Це кошти підприємства «Паркінг», яке діє в місті з 2012 року. Згідно з проектом, між Покровською площею та Кооперативною вулицею облаштують тротуар. Поруч буде пішохідний перехід. Територію паркування на 11 місць відмежують парканом. Сумчани говорять, центру міста потрібне розвантаження від транспорту. Треба зробити, а як? Люди переходили спокійно, а то й оглядається на всі сторони, щоб не стовпнула машина ні зді. Ми ж стремимося в Європу, мені кажеться, цивілізований народ, повинно все бути нормально, парковки. Звісно, потрібно і перехід, тому що машини там теж страдають, і пішоходи страдають. Обов'язково повинна бути парковка, повинно все бути. Треба. В центрі міста нема ж парковки. А тут страшно заїжджати. Парковку треба нормально, тільки не так, бо я сам водитель. Які у вас є проблеми як водія з паркуванням? То що не проїдеш, коли так. А так, парковку треба робити скрізь. Нема ніде парковки у нас. Біля ринка взагалі нема. Роботи розпочнуть одразу після отримання необхідних дозволів. Фахівці КП «Паркінг» просять сумчан з розумінням поставитись до тимчасових незручностей, які виникнуть під час реконструкції перехрестя. Тетяна Мастіпан, Олександр Яловець, АТВ. У Сумах відкрили пам'ятник Ярославу Мудрому. Великий київський князь отримав прописку у сквері СКД. Кошти на його виготовлення та встановлення надали меценати, що забажали залишитися невідомими. Наприкінці серпня виконавчий комітет на позачерговому засіданні погодив встановлення в Сумах пам'ятників героям Майдану Ярославу Мудрому, Семену Сапуну та всім репресованим у 30-40-х роках 20-го століття. Два місяці потому скульптура великого князя Київського прикрашає сквер в центрі міста поблизу з одноіменною вулицею. Це чергова прикраса для нашого міста. Чергове місце, де можна буде відпочити, де можна буде зустрітися, поспілкуватися. І це все ми робимо, друзі, для вас, шановні діти, для вас, дорогі сумчани, шановні гості нашого міста, щоб наше місто було ще кращим. Сумчани задоволені, кажуть, про історичні постаті слід пам'ятати. Знаєте, дуже приємно. Справа в тому, що мої діти якраз живуть на цій вулиці. От іду і думаю, раніше назва вулиці була така, звучала, а тепер не просто звучить, а й з глибоким змістом. Ви знаєте, я завжди відношусь к історії дуже добре, так що тільки за, тільки з положительної сторони. Смисл є, особливо для молоді, пусть почитають і пусть менше будуть знати.
Відкриття пам'ятника стало відкритим уроком історії для учнів 13-ї школи. Їм розповіли про роль Ярослава Мудрого в державотворенні, збереженні культури, духовному та освітньому розвитку Київської Русі. На самому постаменті 4-метрового бетонного пам'ятника вислів князя: якщо будете у ненависті жити, у сварках та бійках, то самі загинете, загубите землю своїх батьків та дідів, котрі здобували її трудом своїм великим. Ми повинні знати це, і це нам повинно допомагати розвивати нашу країну, користуватися тими законами, які були впроваджені ще тоді. Тому що тоді мудрі були закони, і не дарма Ярослава назвали мудрим, тому що він писав такі закони, свод законів таких, що, ну, що їх можна сьогодні перекладати на їх можна читати сьогодні і приймати в Верховній Раді рішення, і буде у нас мир. Я в цьому впевнений. Пам'ятник Ярославу Мудрому – це робота охтирського скульптора Руслана Туряника. Ця ідея родилася ще в прошлому році, коли ми познайомилися з вашим мером Лисенком Олександром Миколаївичем. Я не плагіат, не займаюся плагіатом, а це я придумав сам такий образ. Він створив закон, кодекс законів. От він тримає в руках якраз цей кодекс законів, так називаємо по тим временам «Руська правда». Оце є кодекс законів. Меч – це символізує захист та саме своїх територій. Міський голова говорить, сквер СКД, де тепер стоїть пам'ятник Ярославу Мудрому, скоро матиме завершений вигляд. Єдине, що нам з вами зараз не подобається, це те, що ззаду знаходиться, так? Оте здання, приміщення, яке більше 10 років зараз так виглядає. Ми встановлюємо пам'ятник тоді, коли прийнято рішення, і я думаю, через рік оця будівля буде виглядати красиво, сучасно. І не соромно нам буде, що поруч з таким сквером, який ми 2 роки тому з вами започаткували. Жодної копійки з бюджету на пам'ятник не витратили. Все за кошти меценатів, які забажали лишитися невідомими. Міський голова говорить, це приклад спільної справи і одразу анонсує майбутні проекти. Зараз у мене вже в руці, в руках є вже ініціатива створення вхідних груп в наше місто. Я думаю, скоро будемо їх також презентувати. Ну а головне, що я хочу сказати, що у нас багато видатних людей, яких ми повинні бачити, і бажано, щоб також їх багато людей знало, тому що наша історія – це велика історія великої країни. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. У Сумах тривають дні міжнародної співпраці СУМДУ. До участі у заході долучилися представники університетів Німеччини, Ірландії, Польщі, Великобританії та Нігерії, аби обговорити подальшу співпрацю із Вишем у рамках програм міжнародного партнерства. У СУМДУ навчаються тисячі іноземних студентів. Виш активно впроваджує міжнародні грантові проєкти, програми академічної мобільності та наукові розробки. Із метою їх популяризації проводять дні міжнародної співпраці за участі іноземних партнерів із різних країн світу. Ми тільки в цьому році виконуємо біля 150 суто науково-технічних замовлень від фірм самих різних країн – Сполучені Штати, Німеччина, Польща, Китай. Люди сподіваються і вірять в те, що наш науковий продукт їм дасть розширити їхні можливості. Тільки 2 тижні тому я підписав контракт з поважним партнером із Китайської Республіки на виконання наукової роботи. Вартість контракту ні много ні мало – 1 600 000 доларів. Тобто університет вийшов на такі масштаби наукової діяльності. Незважаючи на це, все рівно потрібен постійний розвиток. І от такий захід, як сьогодні, він в тому числі дає додаткові імпульси. 260 партнерів із 50 країн світу. СУМДУ відкритий до співпраці, говорять почесні гості. В Україні сьогодні навчається близько 4 000 студентів з Нігерії. Сьогодні я вперше приїхав до Сум, поспілкувався з нашими студентами і можу сказати, що Україна відкрита для співпраці. Те, що ми рухаємось у напрямку інтернаціоналізації освіти, це приклад іншим університетам, як працювати зі студентами. СУМДУ – учасник Міжнародної та Європейської асоціації університетів. Він є партнером багатьох міжнародних програм і проєктів, таких як «Erasmus+», «Tempus», «Jean Monnet».
Ті проекти, які реалізують університет з розвитку потенціалу вищої освіти, вони спрямовані як на модернізацію освітніх програм, так і модернізацію навчально-методичного забезпечення, так і модернізацію інфраструктури університету. І перш за все, звичайно, це розвиток кожного працівника університету, підвищення кваліфікації. Вони проходять тренінги для тренерів і розвивають свою фахову підготовку. За програмою «Темпус» уже більше 5 років із Сумами співпрацює Інститут мистецького дизайну та технологій із Ірландії. Програма дає можливість обміну як для студентів, так і для викладачів. У 2018-му ми розпочали спільний проект за програмою «Erasmus+». Він присвячений обміну викладачами та студентами. Тематика нашого проекту – впровадження електронних засобів навчання. І ось у 2020 році ми очікуємо 2 ваших студентів на навчання у нашому університеті. З Сумським університетом ми працюємо з 2013 року. Вже створили кілька проєктів за програмою «Темпус», і можна сказати, що сумчани – одні з найбільш прогресивних партнерів, з якими ми працювали раніше в Україні. Пан Маріуш – професор Вроцлавського університету. Його сьогоднішня лекція про те, як розробляти заявки на участь у грантових проєктах. Загалом співпраця із СумДУ, згадує науковець, розпочалася у 2011-му. Протягом року ми працювали над нашим спільним проєктом. Він був присвячений розбудові системи забезпечення якості освіти. Я задоволений нашою співпрацею з Сумським університетом. Я не раз чув, що це один з кращих університетів України. Тож будемо шукати можливості продовжувати нашу співпрацю. Окрім залучення іноземних лекторів та викладачів, в університеті працює форма дистанційного навчання, яку постійно вдосконалюють. У нас вже відбувається і завершується в листопаді проєкти з університетом Небраска. Мої студенти групи менеджмент, вони навчаються з 7 країнами, з 10 університетами світу в синхроні. Тобто ми одразу виходимо по скайп-конференції або зум-конференції власне в класі і відбувається навчання одразу по всьому світові. Для учасників днів міжнародної співпраці підготували лекції, тематичні сесії та практичні семінари із основних напрямків міжнародного співробітництва. Заходи триватимуть 2 дні. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Спочатку погрожував повіситися, а потім взявся за рушницю. У Сумах патрульні затримали нетверезого водія. 48-річний сумчанин всіма силами намагався уникнути відповідальності. Я зараз здернувся. Зараз мене задушить, я здернувся. Я не можу, я автомобіліст. Я автомобіліст по образованию. Ну так вийшло. Ти не подойди к Віталію, він тобі розкаже, що произошло тільки що. Я хочу подходити к Віталію. Ты понимаешь, ты не знаешь, что произошло только что. Что произошло, что вы выпили, сели за руль? Нет, я пил днем. Днем, а сейчас что? Вечер. Те, що водій Тойоти нетверезий, поліцейські помітили під час патрулювання. Чоловіка зупинили на вулиці родини Линтварьових. 48-річний сумчанин ледь тримався на ногах. При спілкуванні з водієм дійсно були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Ми повідомили водію, що будуть складені відповідні адміністративні матеріали, після чого водій почав поводити себе неадекватно. Пожалуйста, я зараз в петлю залезу. От всього цього дурдома. Ти можеш зрозуміти, що я в петлю зараз залезу. Це буде ваша відповідальність. І мої 4 дітей. Після погроз і вмовлянь чоловік пішов до авто, аби надати патрульним документи. Згодом різко пересів на заднє сидіння і потягнувся за рушницею, яка лежала в багажнику. Поліцейські встигли вихопити зброю, а на чоловіка вдягли кайданки. Після перевірки документів було встановлено, що водій вже протягом року притягувався до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130, а саме керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік категорично відмовився проходити аналіз на вміст алкоголю. Патрульні склали на нього адміністративний матеріал за відмову від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння особою, яка керує з'явними ознаками сп'яніння повторно протягом року. За матеріалом обласного управління патрульної поліції АТВ.
майже 100 робіт і понад 30 переможців. Дипломами, преміями та подарунками відзначили переможців 4-го всеукраїнського конкурсу художнього, образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Барви Сумщини». На розсуд журі учасники із різних областей представили ветинанки, вишиті та ткані рушники, гобелени, жіночі сорочки та живописні роботи. Протягом тижня у конгрес-центрі СумДУ майже 100 конкурсних робіт учнів художніх шкіл та училищ Києва, Сум, Кролевця, Лебедина, Липової долини та Ніжина оцінювали члени журі. Роботи юних майстрів представлені у різних номінаціях. Декоративний розпис, ветинанка, декоративна та об'ємно-рельєфна композиція, писанкарство та художній текстиль. Важче було визначитися з школьними роботами. Дуже багато дітей, які працюють цікаво, не так як професіонал, не так як доросла людина. І тому там було цікавіше. А вже у коледжах, училищах, там вже конкурсанти мають якусь вже підготовку, мають якусь вже розуміння кольору, композиції. Я для себе визначив, що Сумське училище культури і мистецтв на рівні, на найвисочайшому рівні, вирізняється зразу. Особливо декоративно-прикладне – це їхній фах і явно на голову вище, можу сказати сміло. Організатори конкурсу зазначають, з кожним роком кількість та якість робіт зростає. Тож визначити найкращих стає все важче. Це студенти, це діти, перемагає дружба. Дуже вразили художні композиції і мистецьких шкіл, дуже вразили художні композиції вищих навчальних закладів з різних регіонів України. Нам приємно, що прибула ціла делегація з Ніжина, які сьогодні курсують нашими навчальними корпусами, гуртожитком і знайомляться з нашими методиками, знайомляться з, обмінюються професійним досвідом цікавим. Тому дійсно, я думаю, що такі конкурси всеукраїнські, є розуміння того, що їх треба проводити, вони потрібні. Студенти Ніжинського коледжу культури і мистецтв разом з викладачем повезуть додому чималий багаж дипломів. Участь у конкурсі беруть втретє. Першість вибороли у номінаціях «Ветинанка» та «Гобелени». Декілька є перших, других, третіх, тобто зібрали такий чималий врожай дипломів. Представляємо ті види декоративно-прикладного мистецтва, які викладаються в нас в коледжі. Це ветинанка, це ткацтво гобелен, це розпис на склі, це народна лялька. В цьому році вишивку не представляли, але були минулі роки. Тобто активно беремо участь в цьому конкурсі. Веснянки Тетяни Зніжина здобули третє місце у номінації «Декоративний розпис на склі». Це дуже складно. Особливо, якщо ти малюєш це маслом, а не акрилом, він дуже довго сохне. В цьому проблема. Взагалі, я не думала, що займу якесь місце, бо ця робота мені вдалась дуже складно. А так, взагалі, я задоволена. Майбутній дизайнер Катерина обійшла всіх конкурентів та отримала призове місце в номінації «Текстиль». Я з 12-ї школи, але займаюся в плані 13-го вишивкою та бісерохлопінням. Перша моя робота – це була плаття «Слобожанщина». Я її створювала нитками шерстю і тканина. Потім вона стала на мене маленька, і ми її доробили, щоб вона була більша. У номінації «Декоративна композиція» це друга робота, блакить, я її створювала десь 2 місяці. Робота студентки Сумського училища мистецтв і культури імені Бортнянського «Гобелени господиня» – третє місце. Аделіна вважає таку оцінку поштовхом до нових перемог. Я довольна, тому що я участвую там в конкурсі перший раз, і третє місце – це вполне хороший результат, причому подарочок дуже хороший, місце хороше, я дуже рада. Організатори запевняють – далі буде. Наступної осені на 5-й ювілейний конкурс планують запросити ще більше учасників. Ми не зупинимось ніколи. Наш творчий прогрес і розвиток буде вічним. Ми не зупинимось, конкурс обов'язково буде, він буде ювілейний, він буде кожного разу кращий і кращий, тому що планку треба піднімати. Марина Карпенко, Костянтин Гусів, Андрій Чишенко, АТВ.
А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua або ж на нашій сторінці у Facebook. Далі дивіться прогноз погоди. Гарного настрою вам і тільки добрих новин. До зустрічі!